Судова реформа в Україні, яка впроваджується протягом двох останніх років, дає перші результати. В контексті цього виділяють три основні фактори реформування судової гілки влади. Перша – це фінансова незалежність суддів та судів, як основного чинника у боротьбі з корупцією. У суддів, які пройдуть зараз переатестації, вони зараз проходять, хто пройде. Ось у них з 1 січня 2017 року, там хто вже пройшов, посадовий оклад представника місцевого суду складає 35 240 гривень. Зараз 24 до цього було. Ось апеляційного та вищого спеціалізованого суду 52 760 гривень. Саме підняття заробітної плати для суддів та працівників суду повинно, на думку влади, ліквідувати корупційну складову в їхній роботі та спрямувати на незалежне судочинство. Другим важливим етапом у реформуванні стало відкритість судів. Сьогодні вже працює так званий електронний суд, який дає можливість громадянину, не виходячи з дому, отримати інформацію через мережу інтернет про рух справи, час та місце її розгляду, копії рішень на електронну адресу. Ідея якраз прозорості і відкритості, щоб через мережу інтернет будь-хто з учасників судового процесу мав можливість доступу до судового процесу як такого, подавати відповідні звернення, там скарги і так далі, в суд отримувати рішення, свідчити або брати участь в засіданнях через скайп-конференцію і так далі. Третій, однак, не менш важливий за рахунком аспект реформи, залишається професійний і громадський контроль. Сьогодні в структурі судової гілки влади діє громадська рада доброчесності. Дорадчий орган збирає, перевіряє та аналізує інформацію з відкритих джерел щодо судді або ж кандидата на посаду судді. Всі напрацювання вона передає до Вищої кваліфікаційної комісії суддів. І це не єдиний орган, який стежить за роботою українських суддів. Які саме органи відповідають і відповідатимуть в ході за підсумком цієї реформи за контролем суддів? Ось це там і Вища рада правосуддя, і Вища кваліфікаційна комісія суддів, і Громадська рада доброчесності. Це три головні організації, установи, ось інституції, які в ході цієї реформи мають стати основою для контролю за судами. Важливим етапом реформи залишається перекваліфікація суддів. В минулому році цю процедуру пройшли тільки 263 особи, тож робота наразі триває. А з прийняттям закону про антикорупційний суд українське правосуддя переживатиме зміни ще не один рік.